Дніпровський священник Дмитро Поворотний прогулюється набережною та згадує події 2014 року. Каже, коли набирав обертів Майдан, хвилювався. Утім, особисто участі у ньому не брав. Та коли Крим захопили чужинці, бути осторонь вже не зміг. Пішов до військкомату. Його мобілізували як капелана. А вже 9 травня його 20-й батальйон зазнав втрат у Маріуполі. Тоді їх туди передислокували для захисту адмінбудівель. Це перші втрати, і для мене це дійсно вже стало таким, знаєте, вже не те, що вирішальним, а це вже війна. Це вже війна, і вже особисті втрати пішли. Зі своїм батальйоном служив рік. Хлопців благословляв, сповідував та навіть охрещував. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом твоїм охороняй нас оселю твою. Отець Дмитро згадує, на початку 2015-го йому довелося забирати 4 загиблих. Військових до тіл вороги не пустили, тож поїхали капелан з цивільним водієм. Без зброї та навіть бронежилетів. Згодом йому довелося відспівувати та ховати хлопців. Важко переживати і спілкуватися з тими родинами, які втратили своїх рідних і близьких. Найважче для мене це коли ховаємо воїнів. Але це також я роблю, і зазвичай ті похорони, які відбуваються тут у нас в Дніпрі, наших земляків, то я ховаю цих хлопців. Оце найважче. На згадку про війну у храмі Дмитра Поворотного – прострелений хрест – подарунок військових. В одному із котеджиків, оце ж такий хрест, от вони мені звідти подарили. Прострелений. Для війни немає нічого. На Донбасі отець Дмитро опікувався одразу кількома батальйонами, підтримував їх не лише морально. Привозив посилки від рідних, гуманітарні вантажі, зібрані у церквах та волонтерами. Наталя Гейман неодноразово супроводжувала капелана. Каже, енергії у того вистачає на всіх. Дмитро – страшна людина. Це просто неможливо. Тому що він або він влітає, як фурія, вривається в твій простір, в простір військових, перевертає там все з ніг на голову і їде. Зараз капелан чи не щодня телефонує хлопцям своєї 93-ї бригади. Часто спілкується зі своїм колегою, капеланом отцем Максимом. Той був добровольцем, священником став уже під час війни. Як справи, отче, як справи? Зараз вишкіли, зараз ми готуємося скоро знову заходити в район. А поки що ми займаємо підготовку особового складу, морально, духовно, фізично. Не втрачає зв'язку із колишніми побратимами. Дмитро Кошка командував взводом 20-го батальйону. Каже, отець Дмитро був завжди поряд із хлопцями, навіть в окопах. І називав їх замоленими. Запевняв, їм нічого не загрожує. Іде бій, і отець Дмитро їде. Він опиняється прямо всередині цього бою, йому ж хлопці з машини. Він вивалюється з машини, лежить, хлопці там підбігли, перестрілюються, кажуть, отець Дмитро, вам стріляти можна з автомата? Він такий, ні, не можна. Тоді магазини заряджайте, кинули магазини на бої, він на бої заряджав. Тобто людина нормально підготовлена і мені здається, він якраз на своєму місці. Ось він 39-й батальйон. Особисто знав багатьох хлопців. Це ось мій 20-й мотопіхотний батальйон. Територіальної оборони зараз частина. Всіх хлопців цих знав. Дмитро Поворотний часто буває на Алеї Героїв. Її відкрили неподалік обласної адміністрації кілька років тому. Тут на гранітних плитах з ініціативи капелана вибиті імена усіх загиблих дніпровців. Поряд – скляні стели з їхніми фотографіями. Пам'ять про них і те, що вони зробили, віддали своє життя, воно буде немарним. І це нам також така спонука рухатися вдалі в напрямку розвитку і того, щоб немарно ці жертви були. Поряд зі світлинами загиблих отець Дмитро зізнається, ця війна для нього особисто не закінчиться ніколи. Адже тепер його головне завдання – зберегти пам'ять про загиблих за вільну Україну. Юлія Черкаська, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».